Аварія сталася на автодорозі Вінниця-Бар. За попередніми висновками, водій автомобіля BMW, 20-річний громадянин Молдови, не справився з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з автомобілем Hyundai. Внаслідок аварії загинули двоє іноземних пасажирів, водії обох авто у лікарні. Про інцидент проінформовано посольство Молдови. Hyundai. Один пострадавший доставлен в больницу. BMW. Один пострадавший доставлен в больницу, два трупа. Водитель Hyundai был в сознании на момент прибытия скорой помощи. После оказания помощи водитель BMW тоже дал информацию о себе и пострадавших. Это его родители. Внаслідок ДТП загинуло двоє пасажирів, які перебували в машині BMW. Це 38-річна жінка і 42-річний чоловік, це батьки водія автомобіля BMW. Вони також громадяни Молдови, загинули від отриманих травм на місці трагедії. В зв'язку з тим, що потерпілі громадяни Молдови, цю інформацію передано до посольства Молдови в Україні. Зараз тривають експертизи, копи з'ясовують причини ДТП, також визначають, чи перебували водії тверезі.